Повертаємося до теми Польщі, адже це на сьогодні одна з найважливіших. Це наші друзі і сусіди. В них сьогодні вибори до Сейму і референдум. Ну і про виборчі перспективи, про їхній вплив цих виборів на нашу країну. Зараз поговоримо з Тарасом Семенюком, політологом. Він доєднується до нас. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Варшава останнім часом змінила свій абсолютно дружній курс відносно України на, ну, скажімо такий, іноді не дуже дружній. Принаймні, такою була риторика політиків. Куди рушать, на вашу думку, після виборів, якщо більшість знову буде за чинною владою, чи спаде напруга останнього часу? Ну, ми дуже сподіваємося, що напруга спаде, але це ж все залежить, скажімо, від правлячої верхівки, від влади. Я думаю, що зараз мова не йде про формування монокоаліції, ну, скажімо так, монобільшості, так буде правильно сказати, яким володіла Право і справедливість в польській транслітерації, це ПІС. Я думаю, що зараз буде мова йти більше про так звані коаліційні групові партії. Це кілька партій, які об'єднуються в коаліцію для того, щоб формувати наступний уряд. Це раз. Друге, ми розуміємо, що йде дуже запекла боротьба, адже ПІС не хоче віддавати владу. Немає жодних натяків на те, що вони хочуть віддавати владу. Але ми розуміємо, що ПІС втрачав підтримку. І саме заради цього вони, щоб надолужити цю підтримку, вони піднімали такі, як на мене, дуже гострі і дуже такі болючі антиукраїнські гасла. Це те, що ми бачили і з вами досвідчували практично 2 тижні тому, коли були великі скандали по експорту українського зерна, коли мова йшла про, скажімо так, відмову, як це називали, відмову постачання зброї Україні, хоча потім влада себе виправдовувала, казала, ну ми мали на увазі, типу, що це новітня зброя. Так ми наче Україна і не просили в них новітню зброю, яку вони закуповували для своєї безпеки. Тому все це виглядало як дуже така велика, знаєте, політична гра заради того, щоб зберегти ось цей рейтинг, цей тренд лідерства. Адже ПІС змагається з такою іншою партією, яка називається Конфедерація сил. Тобто це є партія з такими явно проросійськими поглядами, з такими явно проросійською риторикою. І ПІС дещо змагався, власне, за виборця. Тому що виборці від правлячої влади почали переходити, власне, до цієї конфедерації. І тому їм важливо було зберегти. Тому я завжди в ефірах наголошую, що не звертайте увагу на політичну риторику перед виборами, адже після виборів вона може бути змінена. Тому це важливо розуміти. І ми сподіваємося на те, що експертне середовище сподівається на те, що власне, ця риторика буде змінена, і Польща, коли сформує новий уряд, нову владу після виборів, однозначно, скажімо, виправить ось ці такі неприємні моменти, і, скажімо, і ця історія буде, скажімо, двосторонніх стосунків буде йти на взаємовигідних стосунках, адже і Польщі важлива Україна, і Україна важлива Польщі однозначно. Адже безпека саме в таких непростих реаліях, в яких ми проживаємо, безпека двох країн залежить одна від одної. Я завжди полякам пояснюю, коли маю нагоду такої розмови з дипломатами чи з журналістами, що якщо, не дай Бог, паде Україна, ви будете наступні. Тому ваша безпека залежить від нашої безпеки. Тому будемо сподіватися, що, власне, уряд, тобто партія, яка переможе, після цього ми зможемо оцінювати перспективи майбутньої коаліції. Угу. Ну, а от щодо якраз конфедерації, адже трохи непокоїть її перспективи, це дійсно ультраправі, і ставлення до України у них негативне, а от їм, між іншим, прогнозують, ну, деякі політологи, досить вагому роль. Дехто навіть каже, що до 10%. А наскільки буде вагомою, на ваш погляд, може бути і вагомим її голос у парламенті? Їм дуже часто приписують так звану золоту акцію, що вони, оскільки будуть мати цих 10%, вони можуть вирішувати долю важливих голосувань. Я завжди пояснюю своїм колегам з політехнологічної точки зору, що партії, які мають золоту акцію, вони живуть недовго.
Адже це є такі короткотермінові проекти, які, власне, заточені саме під те, щоб володіти такою так званою золотою акцією і максимально вигоди у фінансовому та в такому політичному ресурсі отримувати опісля, як прийдуть в парламент. Ну, тобто, Після цього починається ця парламентська суто політична гра. Оці перестановки, очевидно, так? Очевидно. І, як правило, коли є партія, яка має золоту акцію, вона, ця коаліція, яка буде сформована, вона завжди буде тяжіти до нестабільності. От ми зараз будемо бачити подібну таку нестабільність у Словаччині, коли начебто Фіцо проросійський переміг, але він не зможе самостійно сформувати монобільшість і моноуряд. Відповідно, він повинен іти на ринок, на політичний ринок Словаччини до тих партій, які пройшли після виборів, пройшли в парламент Словаччини, і просити підтримки. А це означає бути залежним від їхніх голосів, від їхньої підтримки. Тому таким чином, якщо будуть якісь питання, які не будуть влаштовувати ці малі партії, очевидно, вони будуть голосувати проти. А це вже нестабільність політична, і це вже, умовно, уряд не може працювати, якщо він не має підтримки в парламенті. Абсолютно. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час. На жаль, наш час вичерпано. Про вибори в Польщі, як сьогодні багато ще будемо, ми говорили з Тарасом Семеніковим, політологом. Дякую вам. Дякую вам.